На декілька метрів від берега відійшла річка Дніпро. Це чітко видно на самій набережні міста. Обміління річки видно біля її берегів. Четверта за довжиною і третя за площею річка в Європі буквально на очах перетворюється на болото. За останні 60 років, навіть трошки більше, Дніпро став не річкою, а це вже озеро. Чому з року в рік Дніпро міліє, заростає водоростями та забарвлюється в кислотно-зелений колір? Є декілька причин, підемо за порядком. Актуальна проблема – аномальна спека. Висока температура буквально випаровує усю вологу, у тому числі і в річках. Коефіцієнт випарованості він перевищує от той обсяг води, часто, який був накопичений протягом опадів. І буквально за кілька тижнів спеки ми можемо втратити всю вологу, яку ґрунти вбирали протягом всього сезону. Друга очевидна причина – обміління річок, добові коливання рівнів води на водосховищах та їхніх притоках. Це досі непоправні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Про це кажуть у військовій адміністрації. Обласна військова адміністрація постійно моніторить гідрологічну ситуацію на річках області, зокрема у Криворізькому та Нікопольських районах. Утім, не варто забувати, що обміління, забруднення та застій Дніпра – проблема ще довоєнна. За даними біологів, причина катастрофічного стану річки тягнеться з 30-х років, коли було побудовано перші греблі на Дніпрі, щоб генерувати електрику. Як тільки зарегулювали стік Дніпра, почався підпір Дніпра малих річок. Стік малих річок зменшився, тобто приток води природної зменшився. За словами біолога, зараз Дніпро просто у кризовому стані. Тисячі малих річок щезли з української мапи, а вони були головними артеріями для Дніпра, який зараз втрачає свою площу, міліє та заростає. Проблема у тому, що немає течії, кажуть експерти. Мул осідає в річці, не виходячи в океан. Він тут же осідає, а раз осідає мул, який з берегів змивається, йде абразія берегів, порушення берегів, так сказати. І міліє Дніпр не тільки по берегам, а по і фарватер. Саме застійна вода перетворює Дніпро в малі озера. Варіант виправити ситуацію є – розібрати побудовані за радянські часи греблі. Зберігання, фінансування оцих шести плотин в 17 раз дорожче обходиться державі, чим коштує та електрика, яку вони виробляють. Розбирати ці конструкції – справа глобальна і зараз майже нереальна і потребує багаторічної роботи. Але є навіть розроблена програма. Противники цієї програми такої кажуть, а де ж наші водозабори? А не буде хватати води для великих підприємств, для постачання містам. Це неправда. Об'єм стоку Дніпра не зміниться. Та, як бачимо, посадовці чомусь не поспішали реалізовувати цей варіант до війни, а під час тим паче. Що ж далі буде з Дніпром, можна лише здогадуватись. Марко Ручка, Сергій Озіров, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.